Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Давня усім відома мудрість про те, що відсутність покарання за злочини породжує нові злочини. Ми, шановні громадяни, бачили, як злочинці режиму Януковича, ті, які несуть відповідальність за кров, пролиту під час Майдану, це Льовочкін, це Бойко, це Вілкул, це Скорик, замість того, щоб сидіти в тюрмі, сидять, на жаль, в цьому залі і ганьблять український парламент. Ми бачимо усі, які наслідки того, що ці особи не отримали покарання. Ми це все бачили 9 травня, коли вони наймали тітушечні армії, коли вони паразитували на почуттях частини населення похилого віку і були побиті в тому числі герої цієї війни. Була спаскуджена, вибачте, пам'ять про тих людей, які воювали під час Другої світової війни, а ті люди, для яких цей день свято, їм і свято зіпсували цією ганьбою, цією провокацією, якою займалися вони в Дніпрі, в Одесі, тут в Києві. Прізвища цих людей загальновідомі. Це Бойко, це Льовочкін, це Вілкул, це Скорик. І що ми зараз бачимо? Іде четвертий рік війни, жодного покарання ці злочинці так і не отримали. Вони продовжують тут виконувати план Кремля. Вони займаються відкриту, наголошую відкриту, підривною антиукраїнською діяльністю. Вони через свій сепарський рупор Інтер задурюють людям голови, через срану UA, через інші брехливі сайти, намагаються маніпулювати свідомістю. Вони сьогодні виконують завдання Путіна тут. Вони виконують завдання в Кремлю тут. От іде пан Скорик, він в тюрмі має сидіти разом з Льовочкіним, з Бойком, з Фірташем. Тому з Вілкулом, тому що ці особи, конкретно отут зараз, Скорик, причетний, і генеральний прокурор Луценко заявляв про це, але через те, що Скорик голосує разом з більшістю, він уникає покарання. Дозвольте завершити, будь ласка. 30 секунд, будь ласка. Ми зараз бачили, шановні колеги, як всі ці регіоналістські недобитки ще мають наглість просити, ще їм слова, дайте їм відповісти. Так от я наголошую, 7 вересня минулого року генеральний прокурор Юрій Луценко зробив заяву, що є докази причетності Скорика до побиття журналістів і активістів Євромайдану в Одесі 23 лютого. Поніс Скорик якусь відповідальність? Ні. Тому що голосує, разом з більшістю голосує за драконівський Луценковий зміни до Кримінального процесуального кодексу. Такі злочинці, як Скорик, як Льовочкін, як Бойко, як Мілкул, повинні... Дякую.